прийняття законів про те, що кожен може, як то кажуть, настучати. Давайте. Дуже хочеться, аби ярмарок продовжував працювати, тому що зараз це майже єдиний додатковий заробіток, особливо взимку, тому що дуже великі комунальні послуги, він нас підтримує. Якщо ярмарку не буде, нам буде важко протриматись взимку. Я на ярмарку вже 3 роки. Ми на ярмарок виїздимо лише взимку. Ми торгуємо сухофруктами, сушеною сливою, абрикосом. Мені дуже подобається, що суботи ми з сім'єю відвідуємо цей ярмарок. Подобається тим, що велике розмаїття, великий вибір. Дуже зручно. Ви подивіться, які черги за молочним, сирами, ковбасами, цукерками. Людям зручно, людям вигідно. Це центр міста. Звісно, упорядкувати його треба. Лад має бути. Прибирання, укласти якийсь договір, щоб це було цивілізовано. У всіх країнах Європи у мене син живе і працює в Португалії. От у них в Лісабоні одну з центральних вулиць у суботу відділяють одне місце, перекривають рух. Охочі торгують у наметах. У Європі це є. Чому у нас цього не має бути?